Зінченко Павло, член клубу «Фратрія Фортіс» і один з рефері даних змагань, які були організовані спільними зусиллями клубу «Фратрія Фортіс» та Федерації військово-спортивного хордингу. Змагання виявилися дуже цікавими, одночасно, окрім того, що бійці показали свої здібності, свої таланти, також це було просто приємно проведений час. Окрім того, було виявлено як позитиви, так і певні проблеми даних змагань, над якими в майбутньому буде проводитись робота. Ну і, звісно, треба подякувати організаторам, тим, хто судив, тим, хто бився, тому що без жодного учасника цих подій нічого б насправді не вийшло.